На жаль, День захисту дітей у 2024 році в Україні проходить в умовах повномасштабної війни. Але давайте не забувати про те, що ми можемо святкувати і будемо святкувати. Так ми покажемо, що ми здолаємо всі труднощі. Побачили Динамо, захотіли у конкурсі поучаствувати. Я там взяв футболку і цей медальку. Нам подобається все. Ми любимо активності, а ми вже торбинку розмалювали, пряник розмалювали і вже доїдаємо. Кульок і аквагрим. І аквагрим отримали, і книжок, і наліпок отримали, так? Ми проводили невеличкі заняття з психосоціальної підтримки для діток, для дорослих, тому що це зараз у період війни дуже важливо, оскільки людина – це істота, яка складається з емоцій. І якраз та ж посмішка, та ж підтримка просто за руку – це взагалі найважливіше.